Заклади освіти міста Одеси працюють очно. Через COVID-19 закрито на карантин 28 класів. Закрито 4 групи дитячого садочка. Минулого тижня було 9 таких груп. Хворіє на сьогоднішній день 31 працівник закладів освіти міста Одеси. Минулого тижня було 71. Вакциновано 97,8% наших працівників. Минулого тижня було на 0,5% менше, тобто процес триває. Всі заклади освіти забезпечені продуктами харчування і теплом, тому ми працюємо в штатному режимі.